Доброго дня, шановні українці, Доброго дня, шановні глядачі. Основною темою розмов місті Секіряни на Сикірянщині та навіть поза межами колишнього Секірянського району є повідомлення про те, що начебто одна людина звертається, начебто в правоохоронні органи Секірянщини та прокуратурою з заявою про те, що могилу українського солдата в одному з крайніх сіл. Сукірянщини начебто облили бензином та підпалили, Вигоріла могила і згорів прапор на могилі, це начебто сталося зимою 2023 року. І людина, яка по інсайдерській інформації звертається в правоохоронні органи, стверджує, що це був навмисний підпал. Як результат, цю людину, що начебто хтось. Об'являє, що психічно хворою, і про чутки, про начебто те, що ця людина психічно хвора, розповсюджують серед населення що колишнього Сокірянського району Сокірянщини. Ну на Сокірянщині це вже традиція: жирні кнурі льохи Сокірянської мафії та жирні кнурі льошки холуї Сокірянської мафії, які що, цілують і чоботи, все життя і служать. Кравчуку, Кучмі Януковичу служить і служили, служить КГБ СССР, скажете, його немає. Та ні, воно є на Сукірянщині до сих пір. Вони є патріотами у вишиванках, патріоти, ціленькі все. Хто добивається правди, так як ця людина, яка начебто стверджує про зумисний підпал могилу українського солдата. Таку людину ясно об'являть психічно хворою. Це традиційно в нашому сокірянському районі. Я викладаю це відео з проханням прокоментувати нашим сукірянським правоохоронцям надходила заява від людини про, начебто, зумисний підпал, що, могили українського солдата чи ні. Прокоментуйте, тому що, як кажуть в місті сокіряни, слухи вже ходять. Між усім населенням Сукірянщини Сокірянського району вже навіть вийшли за межі Сукірянського району, і цьому потрібно покласти край. Якщо була заява від людини, скажіть так була, прокоментуйте цю заяву, прокоментуйте хід розслідування. І головне, прокоментуйте, чому правоохоронці та місцеві журналісти про це що не написали, не розказали і не повідомили. З вами український історик та журналіст Єршвець. І ще, чи вірю я особисто цій інформації про цю людину? І, начебто, зумисному підпалу. Могилу українського солдата. Особисто я, це моя особиста думка. І я цій інформації вірю. І цій людині теж вірю. Чому? Тому що в селі Ломаченці Сикірянського району. Був спалений, підкреслюю, спалений, теж обіляли бензином український прапор. І був спалений блокпост, дитячий блокпост школярів, над яким висів цей прапор. Теж самий сценарій. Вночі приблизно за 23.00 під'їхали, обіляли бензином та спалили. Недавно декілька місць я відзняв надпис: за 200 метрів від. Новодністровської міськради на стіні ФСБ Федеральна служба Безопасності. Тому я і викладаю це відео до сукірянських правоохоронців. І проханічко в мене, починайте, хлопці, працювати. Ви отримуєте зарплату, ходите ці карточками в банкомати Щоб що? на території Сукірянщини. Документувати, реалізувати, затримувати що? Про російську агентуру. З вами український історик та журналіст Ірошвець Сокіряни Чернівецька область. До нових зустрічей!